Як організували свою роботу аптеки Сум під час карантину? Як під час карантинних обмежень працюють спортивні команди Сумщини? Час підбити підсумки цього дня. Мої вітання. Апарати для штучної вентиляції легенів в області є, кисню для них у двох райлікарнях немає. Про це сказав начальник департаменту охорони здоров'я Сумської обласної державної адміністрації Дмитро Кравцов. В закладах охорони здоров'я області наявні 65 апаратів штучної вентиляції легень і ще мається 98 апаратів так звано резервних, які знаходяться в операційних та в інших відділеннях, крім відділень інтенсивного лікування. І вчора ми провели додаткову нараду, зібрали керівників лікувальних закладів, лікарів-експертів і прорахували, що на сьогоднішній день додатково ми потребуємо ще 79 апаратів штучної вентиляції легень. Це орієнтовна сума десь близько 40 мільйонів гривень. Централізована подача кисню наявна практично в усіх відділеннях інтенсивної терапії та реанімації, за виключенням Глухівської та Кролевецької районних лікарень. Також посадовець повідомив, що жоден тест не показав наявність коронавірусу у пацієнтів, у яких брали аналізи. Станом на 19 березня в області 4 особи з підозрою на коронавірус. Їх стан стабільний. Для медперсоналу починають проводити онлайн-навчання щодо алгоритмів консультування та лікування пацієнтів із підозрою вірусної інфекції. Щодо 200% надбавки до зарплати, вказівок і роз'яснень від Міноохорони здоров'я в область поки не надходило. Ми поцікавились у районних лікарнях про наявність апаратів штучної вентиляції легень. І ось яку зібрала для вас інформацію. Найбільше апаратів штучної вентиляції легень – 13 мають у Конотопській ЦРЛ. При цьому для інфекційних хворих зможуть використати 5. 6 апаратів має Охтирська лікарня, по 5 – Кролевецька, Лебединська, Тростянецька та Сумська. У Глухові, Білопіллі та Ромнах – по 4. 3 апарати має Шосткинська лікарня, по 2 – Ямпіль, Путивль, Велика Писарівка, Липова долина, Недригайлів та Буринь. У Серединобудській та Краснопільській райлікарнях мають по одному приладу. За інформацією заступника голови ОДА Івана Боршиша, на Сумщині усього 493 ліжка в інфекційних відділеннях і лікарнях, у тому числі 93 бокси та 41 ліжко інтенсивної терапії. У разі збільшення кількості хворих лікарні будуть використовувати додаткові резерви – 1784 ліжка у 45 додаткових відділеннях, які перепрофілюють під інфекційні. Нові лікарні в районах повідомили, що не зможуть приймати інфекційних хворих Краснопільська та Великописарівська. Там планують відправляти хворих до Сум. У нас виділено, у нас прийшла реорганізація, скажімо так, лікарні. У нас інфекційні відділення відсутні. Виділили ми койку так на ізоляцію хворого з підозрою на коронавірус в гінекологічному відділенні, тому що там підведений кисень. На масові випадки ми не плануємо. У листопаді місяці 19-го року взагалі закрите інфекційне відділення. І на сьогодні ми не перепрофілювали ні одне відділення, бо воно в нас одне єдине. В закладі осталось терапевтичне відділення. Перепрофілювати нічого. Ну, у нас одне відділення, туди ж інфекційного хворого не положиш. Про те, як саме будуть витрачатися гроші для закупівлі необхідного для лікарень області у зв'язку з коронавірусом і звідки вони будуть, розповів голова Сумської обласної державної адміністрації Роман Грищенко. Є чіткий перелік на кожну лікарню, що необхідно. Але закупувати будемо тільки після того. У нас на сьогодні вийшли бізнесмени з пропозицією, що вони готові частину цього навантаження взяти на себе. Відразу подивимося, що в них виходить, їм буде сьогодні надано перелік на конкретні лікарні необхідного всього. І далі ми будемо тільки визначатися, що ми будемо брати з бюджету. У Сумах створили штаб представників бізнесу для допомоги медичним закладам у боротьбі з поширенням COVID-19. На спеціальних благодійних рахунок усі охочі зможуть надсилати гроші. Про це сьогодні сказав на спеціально скликаному брифінгу представник групи компаній «Технологія» Володимир Заєць. Наша група компаній дає приклад і за підтримки наших іноземних партнерів
виділила 12 мільйонів гривень на боротьбу з поширенням коронавірусу в місті Суми. На кошти, які ми з вами зберемо, ми будемо придбати обладнання, буде придбано обладнання для штучної вентиляції легенів, експрес-тести, а також засоби захисту для медперсоналу. Ці 12 мільйонів, за словами Володимира Зайця, це весь бюджет благодійного фонду «Технологія» на рік. І через це вони закривають усі програми, які були заплановані у фонді на 2020 рік, і лишають одну програму надання допомоги тяжкохворим дітям. Новоутворений штаб розміститься за адресою Суми, вулиця Вільний Лужок, 6. 23 березня мають відкритись рахунки для переказу грошей. З понеділка вже в повному об'ємі він запрацює, і ми звернемося додатково до сумської бізнес-спільноти з проханням приєднатися. Все це буде відкрито, всі звіти будуть оперативно подаватися. Відкривати імена бізнесменів, з якими зараз йдуть перемовини, представники штабу відмовились, говорять, що розкажуть про них згодом. Черги на вулиці та відкритий доступ, як організували свою роботу аптеки Сум під час карантину – та як сприймають обмеження містяни, дізнавалась наша Юлія Ніколаєва. Це аптека, яка працює на вулиці Ковпака, навпроти обласної дитячої лікарні. Обмежень по кількості відвідувачів тут не вводили, працівники аптеки спілкуватись на камеру не захотіли. В аптеці на вулиці Ілінській черга формується на вулиці. Недовго стою у черзі. Тут 2-3 людини переді мною і все. Прийшов за потрібними мені ліками. Тут же люди будуть збиратися. А що чекати, як у них нічого немає в аптеках? Нічого немає, розумієте? Нічого немає. Заходить до цієї аптеки по одній-дві людини, а знімати в аптеці теж забороняють. У нас від 7-го запрещено. На Петропавлівській працює кілька аптек. До однієї черга формується на вулиці. І до неї одночасно заходять по кілька людей. Дитина захворіла, таке для ушок, там треба було антибіотик взяти. Я все вдома маю. І, в принципі, бачите, хожу, як положено. Я взяв ліки від своєї професійної хвороби, гель, щоб зняти запалення. Маска, якщо із прокладкою імпортною, вона діє. А ті маски, що люди носять, то просто. Маска мені не потрібна, я вдома сиджу. Наталя Солдаткіна працює сімейним лікарем 2 роки. Лікарка говорить, що під час карантину притримуватися дистанції у 1,5-2 метри між людьми необхідно. Необхідно не покидати ваше приміщення без нагальної на те необхідності. Краще посидіти вдома, звести до мінімуму відвідування людних місць, таких як супермаркети, усі магазини, також поліклініки, можливо, дитячі майданчики, парки, громадський транспорт. Необхідно з порозумінням віднестися до цих правил, які обмежують перебування в одному місці не більше 10 людей. Це все зроблено задля вашої безпеки, тому що коронавірус передається через тісний контакт від людини до людини, при чханні, кашлі, при тісному контакті, при рукостисканні, коли тримаються за одні і ті ж забруднені виділеннями хворого предмети. За словами Наталії Солдаткіної, маску чи марливу пов'язку варто вдягати людям, у яких ГРВІ, та під час походу до магазинів та аптек, чи під час поїздки у транспорті. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми. Сумський обласний військкомат на час дії карантину призупинив виклики призовників до призовних дільниць та обласних збірних пунктів. Про це повідомив пресофіцер військкомату Олександр Куришко. Весняний призов мав тривати з 1 квітня до 30 червня. У зв'язку з карантином його тривалість скоротять з 3 до 2 місяців. Враховуючи ту ситуацію, яка склалася із поширенням коронавірусу COVID-19 на території України, окремі заходи щодо призову по всій державі призупинені до окремого розпорядження. Як і передбачено постановою Кабміна, яка обмежує масові зібрання до 10 чоловік та більше, такі заходи ми не проводимо. В разі необхідності уточніть документи, десь якісь обстеження. От чисто індивідуальна робота проводиться, не більше. Масових скупчень людей, більше 10 чоловік, ми не збираємо. Закінчаться заходи карантині, розпочнеться відповідно до окремого розпорядження, розпочнеться призов, формування команд та відправка їх до навчальних закладів.
Українська асоціація футболу рішенням виконкому 17 березня припинила усі змагання з футболу та футзалу на території України. До прийняття іншого рішення з даного питання з урахуванням рішень відповідних органів державної влади та рекомендацій УЄФА. Як сьогодні готуються до матчів команди Сумщини, знає Олександр Качанов. Альянс з Липової долини тренується на полі Сумського національного аграрного університету. Сьогодні вранці тут тренувалось шестеро футболістів. Головний тренер Липоводолинської команди Юрій Ярошенко розповів, як організували тренування команди. Ми дотримуємося всіх правил, ті, що прописані у нас державою. Намагаємося займатися активним відпочинком. У нас групові заняття плюс індивідуальні заняття. По 6-7 футболістів плюс тренерський штаб. Намагаємося, щоб хлопці не розгубили ту базу функціональну, яку ми протягом 2,5 місяців закладали. Тому в цьому плані все йде нормально. Дай Бог, щоб вся ця ситуація, знаєте, не дамо коронавірусу просунутись далі. Не дадим коронавірусу продвинутися далі. Тренуються індивідуально і гравці Вікторії, лідера групи 2 аматорського чемпіонату України, розповів їх тренер Артем Радіонов. Команда знаходиться на вихідних, але в зв'язку з карантином, то вихідні були подовжені на даний час на невизначений термін, але маємо надію, що зберемося як можна раніше. Вчора хлопці отримали індивідуальні графіки тренувань, які вони повинні виконати на цей період часу. Тому надіємося, що на якомога швидше це все закінчиться і ми зможемо плідно працювати повноцінно. На стадіоні у Тростянці гратиме місцевий футбольний клуб. Наразі четверта команда другої групи аматорського чемпіонату, розповів директор спортивного клубу «Академія спорту» Богдан Єсип. 12 березня ми закінчили перший етап підготовки до чемпіонату. Потім, знаєте, які події відбуваються. Карантин в країні, тому ми прийняли рішення, що хлопці всі роз'їжджаються по домівкам і працюють дистанційно, тобто в них є домашнє завдання, і вони його щодня виконують. Тому на сьогоднішній день ФК Тростянець працює дистанційно. Також відмінили в нас турнір, в якому ми приймали участь у Харкові. Ну, так що отакі от на сьогоднішній день справи. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми. За словами голови Асоціації футболу Сумської області Андрія Прохоровича, асоціація наразі працює у віддаленому режимі. Продовжується підготовка до чемпіонату та Кубку області. Коли стартує сезон 2020, поки невідомо. За всіма подіями ви можете слідкувати на нашому сайті Суспільне медіа та у соцмережах. Я ж поки завершую. Бажаю приємного вечора і добрих новин. Хай щастить!